Чисто там, де прибирають цими вихідними в Україні та ще 190 країнах світу, провели день прибирання. Понад 26 тисяч учасників зібрали понад 190 тонн сміття, частину з яких відправили на переробку. Україна долучається до Всесвітнього дня прибирання вже 5 років поспіль. Цьогоріч людям не завадила навіть війна. Проте підготовка до акції була складною. Відтепер прибирати можна тільки на тих локаціях, де поблизу є укриття на випадок повітряної тривоги. Ті, хто долучаються традиційно, роблять толоки, дуже важлива це безпека. Перечитати всі інструктажі техніки безпеки в новинах на сайті letsdoitukraine.org. І дуже важливо це... щоб вони не йшли там, де їм хочеться, а все ж таки брали рекомендовані локації від муніципалітетів. Це основна умова. Усі локації для прибирання були зашифровані. Щоб взяти участь у толоці, люди зв'язувались з координатором окремо. Задля безпеки у столиці толоку супроводжували співробітники товариства Червоного Хреста та лікар. Інструктовані в нас всі однозначно. Інструкторами до медичної допомоги зараз, на жаль, не присутні, але всі прийшли. В нас зараз присутній лікар з 20-річним стажем. Вона є лікарем швидкої допомоги, терапевтом, тобі ж максимально професійну допомогу наразі зараз ми можемо надати будь-кому. А щоб прибирати було веселіше, для учасників толоки організатори приготували бутерброди, а для дітей – солодкі снеки. Що робити, щоб класно прибиралося? Треба мати з собою якийсь маленький пікнік, правда? І я коли був малий, згадую, щоб щось зробити, наприклад, викопати картоплю, мені батьки казали, будуть шашлики. І я так, вау, поїдемо картоплю збирати. Але в результаті, якщо треба привчати всю родину прибирати, не обов'язково таких акцій чекати. Зібралися з друзями, зробили класний пікнік і навколо прибрали там в радіусі 500 метрів. На деяких локаціях сміття відразу здають на переробку. Частина локацій сортує, а зараз відсоток невеликий, але в будь-якому випадку наша національна мапа пунктів прийому вторинної сировини recyclingpoints.org, вона працює. Сьогодні чекають пункти прийому людей, які будуть сортувати на локаціях, тож частина буде відсортована там, де це можливо. Деякі локації збирають, сортують, хто буде далі закуповувати пакети і далі прибирати, хтось буде відправляти на Збройні Сили України. Це вже індивідуальне рішення кожного координатора. Волонтерка Юлія Вовк дізналась про толоку у Телеграмі і одразу вирішила приєднатись. Я взагалі частенько волонтерю і саме зараз побачила, що буде таке дійство. Не змогла не долучитися, просто захотілося прийти, якось розділити цю компанію з молодими, впевненими такими в своїх вміннях людях. Тут завжди хороша компанія. Українці прибирали не лише вдома, але й за кордоном. Найактивнішою цього року виявилась громада з Барселони, яка працювала аж на 5 локаціях. Також чимало українців зареєструвались на толоки в Німеччині, Італії, Ірландії та Чехії. Державний секретар Кабміну Олександр Ярема каже, чистота – це як українські, так і європейські цінності. І наразі ми воюємо і за них також. Розуміємо, що ця агресія перш за все проти наших цінностей. А наші цінності, зокрема в цьому дні, це цінності чистоти, цінності прибирання, охорони довколишнього середовища. І тому дуже важливо, що в цей день молоді люди, представники бізнесу, представники органів державної влади по всій країні дійсно збираються і роблять країну чистою, так як казала Юлія, готуються до великого свята, до великої перемоги. Всесвітній день прибирання підтримує й Міністерство захисту довкілля. Адже на шляху до членства у Євросоюзі нам потрібно навчитися керувати відходами. Мінзахисту довкілля як орган, який формує політику з захисту навколишнього середовища і безпосереднє поводження з відходами, вже зараз готує нормативну базу для того, щоб повністю кардинально змінити систему управління відходами в Україні. Якщо ми говоримо, такі заходи, вони в першу чергу спрямовані на пропаганду, на інформування, на залучення більшого кола людей до збирання мусора, до сортування. Акція до Всесвітнього дня прибирання триватиме до 25 вересня. Долучитися може кожен, навіть просто прибравши у власній коморі чи на балконі. Головне – зареєструвати результат. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».